детектор формальдегіду WP6910, призначений для вимірювання концентрації формальдегіду в повітрі в діапазоні від 0 до 2 мг на метр кубічний, концентрації летючих органічних сполук в діапазоні від 0 до 10 мг на метр кубічний та концентрації твердих часток пилу в діапазоні від 0 до 1000 мікрограмів на метр кубічний. Розміри часток 1, 2,5 і 10 мікрометрів. Прилад має передстановлені пороги 0,1 і 0,3 по формальдегіду, а також 115 і 250 мікрограмів на кубічний метр для твердих часток. При перевищенні цих порогів вмикається сигналізація. Детектор живиться від будованого акумулятора, гніздо для USB-зарядки. Може встановлюватись на стіл завдяки підставці. Для увімкнення детектора слід перемкнути перемикач. Для вимірювання концентрації формальдегіду і летючих органічних сполук треба дочекатись, поки зворотній відлік дійде до кінця. Концентрація твердих часток вимірюється відразу. Це для 2,5 мікрометрів. Якщо натиснути кнопку «Фан», показується для 1 мікрометра і 10. І повертається назад. Якщо потрібно прибрати звук, слід натиснути і потримати кнопку справа. Якщо потрібно повернути звук, аналогічно. Дочекаємось кінця зворотнього відліку. Після завершення зворотнього відліку детектор слід винести на свіже повітря і потримати там декілька хвилин. Після цього слід натиснути і потримати центральну кнопку. Все, детектор відкалібровано. Після цього його можна заносити в приміщення і проводити вимірювання концентрації формальдегіду і летючих органічних сполук. Вимкнення детектора. Через 30 хвилин після вимкнення детектор для економії заряду акумулятора прибирає індикацію з дисплея. Щоб повернути індикацію на дисплеї, слід натиснути на будь-яку з трьох кнопок, які знаходяться на корпусі детектора.